Друзі, скажіть чесно, скільки разів ви вже купували фіфу? І скільки разів ловили себе на думці, а де щось нове? Бо я дуже багато разів, і мене це реально бісить. EA щороку робить копію минулої гри, але з цінником у $70. Одне, що не міняється, це цінник фіфи, тому що з року в рік вони абсолютно ту ж саму ціну ставлять, це $70. А тепер ще й без ліцензії FIFA. Ну давайте розберемося, що сталося з FIFA 26, чи радше eSports FC 26, що там взагалі сталося, як ця гра взагалі з'явилася на світ Божий, і чому це найгірший футбольний симулятор у світі на даний момент. Це була підписка, поїхали. Я фифер, а нет. Game Dimension, твій новий двіж, український геймінг, ось наш рубіж, гарячі новини, релізи щодня, тут правда про ігри без фальші лайна. Ком'юніті справжнє без бодай диму, ми піднімаєм геймінг на українську хвилю. Підписуйся зараз, не втрать момент від порталу Світ ігор. Game Dimension. Почнемо, звісно, з того, що EA щороку продає вам фактично те саме. Ті самі стадіони, ті самі анімації, навіть ті самі баги. Єдина відмінність — нові склади та зміни в меню. Це все. Але ви платите повну, ціну. Вдумайтесь, це навіть не DLC, це просто копіпаст з наклейкою новий сезон. Ви буквально віддаєте ціну за повноцінну гру, саме за ось ту ж саму гру, яку ви вже грали минулого року. В цьому, звісно, сенсу мало. Я фифер. Але якщо говорити навіть не про це і забути взагалі, що ця гра існує, можна поговорити про те, чому саме FIFA найбільш продаваною ігрою зараз на даний момент є в світі. Тому що це футбольний симулятор. А всі ми знаємо, як латентні люблять підпиваси грати у футбольчик. Да? І якщо в реальному житті це не дозволяє вам ваша влада, яка не створює багато стадіонів, відстраює, то, будь ласка, да, в комп'ютерному світі ви можете спокійно грати у фіфу, ну і, звісно, витрачати на неї гроші. Я фифер, а нет. А тепер найболючіше – це Ultimate Team. Ви збираєте склад, тратите на нього час, можливо навіть донатите. І що стається далі? Настає нова FIFA і ваш прогрес обнуляється. Повний ресет іде. Це якби ви будували будинок рік, а їй щороку приходить і каже: вибачте, починай заново, давай, знеси цей будинок і починай будувати його заново. І не забудь заплатити, звісно. Саме ось так я бачу створення нової частини FIFA кожного року. В минулому році я робив такий же самий ролик про EA 25 і саме про взагалі історію і серії. І це було те ж саме, що я бачу і тепер. Дійсно, якщо подивитися на дві FIFA, минулорічну і цьогорічну, я якоїсь різниці особо то й не бачу. Як на мене, вона стала ще гірша. Ви подивіться на ось ці кольори, ви подивіться на ось ці блівотні, мерзонні, зелені кольори. Не вистачає тільки голубих, да? Тому, що міняється? Що міняється? Де зміни якісь? Я не бачу ніяких змін. І, звісно, як любить говорити обіз'яни-шимпанзе із EA Sports, вони кажуть: а що ми можемо змінити? Да? Це ж футбольчик, ми що вам тут зробимо? Це футбольчик, футбол не міняється, все одно і те ж саме. Да, ви, падли, зробіть хоча б якусь іншу графіку, я не знаю, хоча б на тим постарайтесь, додайте нових режимів, нових стадіонів додайте, якихось взагалі видуманих, чому б і ні. І, що саме головне, вони і на це знайшли відповідь. І знаєте що? Ви знали, що EA свідомо змінює швидкість геймплею на релізі. Так, на початку сезону матчі виглядають повільними, більш таким, реалістичними, мабуть, да, фізичними, тому що, в реальному житті ми, як Homo sapiens, ми, як люди, не можемо, звісно, на 2х швидкості грати в футбол. Як це, в принципі, відбувається в комп'ютерній або консольній версії FIFA. Тому, на релізі, дійсно, матчі виглядають більш повільними, більш такими реалістичними в якомусь сенсі. А потім, через пару патчів і через пару тижнів чи місяців, темп повертається до старого аркадного стилю. Це називається створили ілюзію новизни. Тобто вони реально створили таку ілюзію, що це щось нове, що вони дійсно там працювали над фізикою, що вони дійсно додали щось нове в фізичний контроль м'яча, ось в ці механіки, в ось цю динаміку, але насправді ні. Це просто не додали. І ви знову думаєте: нова FIFA грається інакше, вона грається більш повільніше, це не гандікап, а потім розумієте, що ні, це просто обман маркетологічний, такий хід маркетинговий, і все на цьому.
ось так, в принципі, і працюють розробники із FIFA вже дуже багато років. Новий геймплейний трейлер Humanity Echo, української кіберпанк тактичної RPG. Покрокові бої на сітці з акцентом на укриття, лінії видимості та обмежені очки дій. Місто реагує на кожну місію. Райони змінюються, патрулі посилюються, з'являються нові події, що робить гру більш динамічною та стратегічною. Дивіться ось цей геймплейний трейлер. Ну а також додавайте гру до свого вішлісту на стімі. Демо вже незабаром. Посилання залишу в описі. Я фифер. Але навіть не це саме страшне для розробників із FIFA, а найголовніший страх їх це те, що в 2022 році чи в якому там вони втратили ліцензію FIFA. Да, вони втратили, і EA більше не має ліцензії FIFA. Тобто EA більше не має права, можна сказати, користуватися оригінальними стадіонами, оригінальними футбольними командами, оригінальними брендами, типу Nike, Adidas і так далі. Все, у них просто немає ліцензії. Тепер гра називається EA Sports FC, типу по їхньому, да? Без ось цього заголовка. Вони кажуть, та нічого страшного, всі клуби і ліги у нас залишаються все рівно. Так, подумаєш, у нас ліцензії немає, да насрати, типу. Але погодьтеся, бренд FIFA це легендарний бренд, який дійсно дарував їм фанатів дуже багато років. Я граю з 2009 FIFA буквально. Мені сильно подобається ще 2002 FIFA, тому що там була збірна України в перший раз, незалежна збірна України, дійсно, в частині. І я не можу забути про FIFA, тому що там в назві була FIFA, саме заголовок. Люди купували гру тільки через цю назву, А тепер уявіть собі новачка, він шукає собі FIFA 26, він не в курсі, що FIFA більше так не називається, а бачить якусь FC 26. І, це вже мінус до іміджу, мінус до того, що люди просто не впізнають, нову частину FIFA. І це, очевидно, дуже погано, що вони не змогли і в них не вийшло домовитися. А те, що вони говорять, що в них там все рівно всі команди є, там всі ліцензії, то це неправда, тому що в минулій частині, по-моєму, не було ліцензії не в Інтера, не в Наполі, і в інших дуже багатьох командах у них реально не було ліцензії. Тобто ці команди називалися якимось іншими назвами, вигаданими. І, що саме головне, навіть права на використання логотипу команди у них не було. І дійсно, логотип був також вигаданий, тобто не справжній. І як можна грати, нормальною командою в типу футбольний симулятор, якщо це вигадана команда, вигаданий клуб, вигадана назва і, що саме головне, вигаданий логотип. Це реально діч. І таке в них, до речі, не тільки було в минулій частині, а продовжується вже дуже багато років, саме після того, як вони, звісно, розірвали контракти. Ну і, звісно, навіть самі фіфери ось ці, у пасі, як то кажуть, Я фифер. не звикли до сих пір називати FIFA EA Sports, а всі до сих пір її називають фіфою, тому що, ніхто не може звикнути. І вся ця стратегія ІЕшників – це одна велика, схема. Щороку продавати ту саму гру, щороку скидати прогрес в Ultimate Team, щоб дурачки заново донатили і складували собі Кріштіану Рональду і Ліонеля Пепсі заново в кожного року, да? І щороку запускати агресивний, донат, який буде висмоктувати гроші з ваших карманів просто безконечно. Вони просто зробили з фанатів футбольну корову, яку доять без кінця просто. Без кінця доять. От кожного року доять. Скільки можна? Звісно, терпіли, будуть далі терпіти. Вони далі будуть предзамовляти гру. За $70 її купуватимуть і, звісно, далі донатитимуть на різних там футболістів, які через пару років вже будуть не потрібні нахрен нікому, тому що їхні стати будуть вже падати з їхнім віком. Тобто вони будуть старішати і їм просто будуть понижати і занижати їхні характеристики. Офігенно. А що можна зробити, якщо фіфери це реально недалекі люди, які готові предзамовляти і купувати ту же саму гру, просто в іншій обгорці з різними цифрами в назві, просто щоб було. Мені здається, якби зараз іешники там вже сказали і об'явили такі, знаєте, ми там вже зробили 27-му частину, давайте ми її додаємо швидше, давайте устигайте. Мені здається, що вже 1005 фіферів з різних країн, вже б точно її би предзамовили. Я фифер. Зміни в меню – це окрема тема. Вони щоразу роблять редизайн ось цього меню, але стає тільки гірше, ніби спеціально ускладнюють пошук функцій, потрібних тобі функцій. І це все видають за нововведення. Класно. От $70 заберіть мої, як то кажуть, shape take my money, да. Заберіть мої $70, тому що там кнопочка стояла колись в іншому боці зліва, а тепер вона стоїть не зліва, а справа. Ось це браво. Ось це нововведення класне. Я як людина, яка грає у FIFA, знову ж таки, з
з малих дитячих років пеленкових я не бачу ніяких змін, блін, в цій грі уже багато років. Я виріс, да. Моє бачення футболу також вирісло. Футбол це говно, хоча я його сам дивлюсь, да, о, лицемір який. Але, блін, в цій частині і взагалі в цій серії нічого не змінюється роками. А люди дійсно видають зміну там в меню, там кнопочок різних, да, за якісь там величезні нововведення. Офігенно, як то кажуть. Класно, да. Була кнопочка іграти справа, а стала сліва. От класне нововведення. Ну а що поділати, як то кажуть, да? Я фифер. І ще одне. Жіночі футболістки. Да, вони додали жіночих, блін, футболісток в Ultimate Team. До чого вони докотилися? Це виглядає як крок до інклюзивності, типу, да? І ідея крута, немає сенсу. Ну, типу, окей, базару нема, да? Все гаразд, ну, типу, не осуждаємо. Але реалізація, ну, просто якийсь абсурд. Ніхто толком не грав цими картками ніколи. Жіночий футбол не цікавить абсолютно нікого. І це більше схоже на маркетинговий хід, ніж на реально продумане якесь нововведення. Реально. Вони видають жіночих футболісток FIFA 26 за щось нове. За що якось нововведення. Не хотів ти платити $70 за нашу гру, от за нові стадіони, блін, за нових там якихось там, якусь там фізику нову, там ось це все. Ну, а за жіночих футболісток, яких ми додали, ну точно мусиш захотіти заплатити $70. Я саме так оце бачу. Ну це якась єрунда, просто реально повніший бред. Вам і що там в голові у вас, що, блін? Алло, шимпанзе? Алло, що з вами не так? Як вам FIFA? Пишіть в коментарях, як взагалі вам нововведення, ось це, типу, жіночі футболістки. Ну, як на мене, це якась бредова тема. Це реально якась бредова тема. Реалізація фігова, хоча сама ідея була дійсно прикольною. От і виходить, що FIFA 26 це не революція ніякому разі. Це не прорив, це копія, блін, минулого року з новою назвою. Люди купують, бо люблять футбол. Але EA знає це і користується цим. Вони просто, як, знаєте, як мразі смокчують постійно гроші з маленьких бідних школьників. І поки продажі йдуть мільйонами, змін ніяких не буде. Звісно, в 25-му році FIFA 25 і в 24-му році на релізі була найпершою і найбільш продаваємою грою в Великої Британії. В серці футболу, можна так сказати, да? В Великій Британії, тобто не GTA, не RDR, а саме FIFA 25. І про це можна говорити вічно, тому що люди купують FIFA, тому що люблять футбол. Але, блін, це люта стагнація. Нічого не змінюється, нічого не міняється. Вони просто буквально застили в ось цьому жадібному просторі для свого же кармана. Тому що інакше я не можу виправдати, навіщо вони роблять одне й те ж саме кожного року. Проблема навіть не тільки у FIFA, блін. Коли EA показує, що може продавати одну й ту ж саму гру десятиліттями без змін, інші компанії беруть з цього приклад. Це зупиняє прогрес у геймінгу і в будь-чому, в принципі. Ми отримуємо більше донату, більше косметики, але не більше якості. Ви просто згадайте ту обосрану Made in NFL, NBA 2K і теж ті самі щорічні серії, які випускає EA, типу футбольною або баскетбольною, взагалі спортивною. Це рак геймінгу. І мені це ніколи не подобається. Я вважаю, що це максимально величезна бредятина, з якою не потрібно соглашатись. Ну це реально фігня. Ну реально фігня, воно виглядає жахливо. FIFA 26 це не нова гра, це чергова схема по заробітку бабла. І питання тільки одне: чи будете ви далі платити за ось це говно? Бо поки ви мовчите і купуєте ось це говно, EA нічого не змінить. Ці шимпанзе не будуть ніколи нічого змінювати. Вони хочуть просто до безкінечності висмактувати з вас гроші. Хочете якісного футболу? Дайте шанс іншим іграм, дайте шанс інді-проектам, які дійсно заслуговують на це. Підтримайте тих, хто реально старається і не робить ось цей жахливий висмоктувальний донат, да, з вас. Бо справжній футбол у геймінгу давно не в FIFA. І ще з 2020-го можна було вважати, що FIFA мертва. А ви напишіть в коментарях, як вам EA Sports 26, мої улюблені фіфери. Ну і не забувайте підписатися на канал і вподобайку баньку поставити. Ну а з вами був я, Ван Гінс. Побачимось в нових відео. Всім пока. Фифер, пришло время рассказать о себе. Пусть это будет моя визитка для всех, а нет. Тут речь не обо мне одном. Мы уж год как 7 в одном. Начинали с нуля, ими никто, геймпадами в жизнь прорубили окно. Фифер, это уже как стиль жизни. Ты чемпион по фифе, обыграл все и всех. Нет, ты не фифер, ты кипиш,